Здравствуйте. Здравствуйте, Люда. Что такое? Ничего. Ты нас не рада бачити? Дуже рада. Да? Ну, сподіваюсь, ти будеш рада бачити і чути нас і завтра, коли ми скажемо результат того, що ми зараз почуємо. А що таке? Нічого. У тебе все нормально? У мене все добре. Що ти будеш співати? Я буду співати пісню Крістіни Агілери «Beautiful». О, це про тебе пісня, до речі. Давай. Дякую. Every day we are wonderful. Just suddenly I'm the pain. Now I know you should wonderful. Every breeze my heart is free. Yeah, we are beautiful. Дуже-дуже погано. Ти так думаєш? Я це знаю. Надія вмирає останньою, і для твоєї надії не буде виключення. Вона вмре останньою? Може. Але це буде завтра. До побачення. Дякую.